видно. Сьогодні відео буде не про будівництво, тому нам ця штука не потрібна. Пішли покажу, чим ми зараз займаємось. Сьогодні не зовсім робочий день і така погода, що не дає нам працювати на об'єктах, тому ми працюємо у нас на базі. Так, ну це перші зміни у нас. У нас з'явилась стінка. Давайте так, я не буду розказувати, для чого це все робиться. Я чекаю від вас в коментарях. Я думаю, ви напишете, і один з варіантів буде правильний. Ця стінка у нас з'явилась для того, щоб розділити цю зону на дві зони, але там буде ще одна стінка. І там буде третя кімната. Тобто ми одне велике приміщення розділили на три. Якщо взяти саму дешеву цеглу і покласти її під розшивку, і потім ще ми її вскриємо лаком, виходить класний елемент декору. Як вам стіночка? До речі, в цій дешевій цеглі є дві сторони. Це теж для мене відкриття, тому що я думав, що чорнова цегла має всього одну сторону. Виявляється, в неї є лицева сторона. І є чорнова така, шершава. І мені, якщо чесно, ота сторона стінки, шершава, набагато більше подобається, ніж оця лицева. Але і та подобається, тому залишаємо яке, розвертати стіни вже не будемо. Так, чим ми тут займались? Ми вирізали віконні отвори, зробили їх посилення. Це, до речі, відповідь на питання, що можуть різчики бетону, крім різки бетону. Вони можуть робити отакі речі. Це теж вирізалось. Тут була стіна, теж з посиленням, дверний отвір. Слухайте, ми щось переходимо до нашої основної роботи. Ні, пішли, я вам покажу щось інше. А ви поки поставте відео на паузу і напишіть, будь ласка, що ми тут робимо в цьому приміщенні. Для чого ці всі переробки? Мені подобається, як ми все це виходить. А ви кажете, різчики бетону повинні тільки бетон різати. А на що це? Це шумоізоляція. Шумоізоляція? Так, да, така, нова. Ноу-хау. Дивись, каже і сміється сам. А ви напишіть в коментарях, що це у нас замовник придумав таке, на що це виклеювати кожну USB-плиту. Ні, ну прикольно вийшло, що. Ця штука має виконувати роль заповнювача. Бо або ми маємо залишати якийсь шов на терморозширення цієї плити, бо це все-таки дерево, і воно при зміні вологості воно грає. Розширяється і звужується. Тому потрібно залишати шов, але я цей шов не хочу залишати, бо хочу звукою зарубати другий поверх від першого. А хто народжений в 21 столітті знає, що це таке? Мені здається, ніхто. Насправді це механічний рубанок. А хто з народжених в 20 столітті знає, як ця штука працює? Я знаю, що ви знаєте, що це таке, але як вона працює? Не все так просто, як кажеться. Нам потрібні люди з 19 століття, або з першої половини 20-го, які знають, як чистити рубанок без викрутки. Або ще краще, що робити, щоб він не забивався. Чуєш, Віталь, і що, шеф каже, треба отак кожну дошку стругати?
Коли його нема, можна й через одну. І бігом кидати листи, щоб він не бачив. А, закривати ось білий стан. Так. Да. Ясно. Добре, я записався. Отак ми і працюємо. Коли шеф береться до справи, будь-які шурупи кручуються. А ну давай, Віта. Ми зараз нову схему відпрацюємо собі. Давай. Слухай, а що тут знімати? Тут і так все ясно, що це. Ні, якщо це показувати, то люди і відгадають, що ми будуємо тут. Краще покажи отсюди, люком. Напишіть в коментарях, що ми будуємо зимою, коли в нас є прогалини по основній роботі, або коли нам погода не дозволяє працювати на вулиці. Хоча зараз деякі громадяни напишуть, що да ми в мінус 27 буримо отвори. Ми не буримо отвори в мінус 27. І навіть при мінус 10 ми намагаємось не працювати на об'єктах. Легше працювати на базі в ці дні. Слава Богу, в нашому кліматі вистачає днів, коли температура вища, ніж мінус 10. І це приблизно 350 днів в рік. Достатньо для того, щоб напрацюватись. Друзі, ви помітили, ми в цьому приміщенні практично рік нічого не робили. Чому? Тому що у нас зима буває один раз в рік. Якщо цікаво, як ми у вихідні дні займаємось деревообробкою, ось посилання на попереднє відео. Якраз ми в них робили це дерев'яне перекриття. Знаєте, друзі, з дерев'яним перекриттям є один момент. Воно провисає з часом. І, мабуть, це нормально, бо тут проліт 5,90 чи 6 метрів між стінами. І от по центру балки ці дерев'яні, вони з часом все одно починають прогинатися. І для того, щоб вони не прогинались, ми робимо таку штуку. Ставимо колону підпорну. Ми поставили вже дві. І ще підготували дві. Бо тут все одно цей барабан трошки гуляє. Якщо там стрибати. В місцях там, де стоїть підпорка, практично воно не вібрує ніяк. Але зараз між цими двома колонами тут в районі 8 метрів, мабуть. І посередині воно гуляє. Тут ще потрібно одна-дві підпорки. Ми їх поставимо трошки пізніше, коли визначимось з розміщенням меблів в цій кімнаті. Друзі, я спеціально не розкриваю всі карти, бо ну, не цікаво розказати, що ми робимо. Бо тоді коментарів не будете писати. Та й взагалі, інтрига ж має бути. Скажу одне, це була наша база, а тепер це буде частково не наша база. І частину приміщення ми виділяємо під зовсім іншу тематику, яку залишається тільки здогадуватися. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, як ми рубанком стругаємо дерево в 2022 році, палець догори, з вас підписка, а з нас наступні відео. Ще одне. Що? Ну, ще одне відео буде, скажи. Про що? Ну, ми ж покажемо потім, коли добудуєш все. Чи ні? Звичайно, ні. Ти це записав, так? Молодець. Оце обов'язково вставлю. Ha ha ha.